театр. Оу, театр, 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 театр. Дивовижне слово «театр». Майже у кожної людини це дивовижне слово «театр» викликає особливу повагу. Театр – це звучить дивно. Так звучить і загадково, і привабливо. І таким особливим слово «театр» було завжди. Оце дива! Дійсно, слово «театр» по-особливому впливає на тих, хто хоче з ним поближче познайомитись. Нічого собі! Ось бачите, хлопці, театр вже готовий вам відкрити свої таємниці. Кожен погодиться з тим, що атмосфера у театрі особлива. Вау! Навіть дорослі й малюки, які сюди потрапляють, поводять себе по-іншому. Варто лише переступити театральний поріг, купити у касі бажаний квиток, привітатися з гостинними працівниками театру і... Ви вже майже досвідчений театрал. Головне, вау, дуже уважно спостерігати за усіма діями, які відбуваються на сцені. Вау-вау! Ваша дяга. Ой. Крошня моя. Скільки літ живу щасливо, не видав ти що за диво. Ха, я! А, чекай, чекай, ти по коморах збираний, по сусіках плетений. Я? А у печі ти печений? Я! Отже ти хто? Колобок, вгадав? Вгадав! А ви? Ведмій. Мама. Та ти дійди, не з'їм, не бійся. І красиві, і смішні вистави. Театр багато ляльок. Полтавський академічний обласний театр «Ляльок» – один з найповажніших в Україні. Адже йому більше 70 років. Ого! Багато поколінь малюків зрозуміли, що таке добро саме в цих стінах. І театр особливий ще й тому, що його стіни пам'ятають кожну дитячу усмішку, кожний барвистий дитячий голос і кожний променистий дитячий погляд. Микола Володимировичу, що для вас таке театр? Любі мої дітки, театр – це от в Полтаві є дуже чудове приміщення, в якому дуже працюють талановиті і гарні люди. Вони в свою працю вкладають душу. А є такі дітки, глядачі, які приходять в наш театр і відпочивають душею. Оце є театр. Сьогодні сучасні глядачі добре знають, що театр – це перш за все велика будівля. У сучасному театрі декілька поверхів. У сучасному театрі високий дах. У театрі обов'язково є глядацька зала, де багато-багато стільців. А ще у театрі є сцена, на яку глядачам заходити суворо забороняється. Де ж ти, невеста моя? Близько! Ой! О-а-а! Чого-чого? О-а-а! Да вот стрела твоя, а вот и я. Твоя невеста, а какая есть, такую и бери. Егор!
сміють мене братья. Ірина Олександрівна, що є особливого в нашому рідному Полтавському театрі «Ляльок»? Друзья, ви знаєте, я вам відкрию тайну. В нашому Полтавському академічному обласному театрі працює настоящая команда. Настоящая команда професіоналів. Ви бачили нашого художника? Бачили його кукли? Такі кукли ізготовлюються тільки в нашому театрі. А такі спектаклі, як «Івана Купала» Котляревського, как Софокла, Антигона, идут тоже только в Полтавском академическом театре кукол. Ой, ладно, мы свадьбу сыграем. По-царски. По-царски, говорит Машка. По-царски. Ніна Борисівна, що таке театр? Добрий день. Для мене театр – це щось надзвичайно прекрасне. Це казка, це свято, це храм, в якому треба священно діяти. Храм – це служіння глядачу. Щось дуже надзвичайно прекрасне. Анжеліка Миколаївна, що таке театр? Що таке театр? Ну, театр, любі мої діти, це місце, це приміщення, куди приходять люди для того, щоб дивитись вистави, заходи різні, концерти. Валентина Олександрівна, що для вас таке театр? Для мене театр – це життя моє, тому що я все своє життя присвятила театру, праці в ньому, служінню театру. Ось так. У театрі працює дуже багато людей, і майже усі ці люди присвятили усе своє життя театру. Усе своє життя театру? Оце так-так. А як це – присвятити усе своє життя театру? Люди що, тут живуть? У них немає своїх осель? Звичайно, у цих людей є свої оселі, але їхні професії пов'язані саме з театральним мистецтвом. Це частина мого життя. Я після закінчення училища приїхав в Полтаву і в цьому театрі працюю вже дуже багато років. Тут я зустрів своє кохання, тут виросли мої дітки, тут я познайомився з дуже цікавими людьми, з моїми колегами. Це не просто будівля, це не просто моя професія, це не просто люди, з якими я працюю, а це дійсно життя. Тому що в театрі ми проводимо дуже-дуже багато часу. Ми знаходимося на репетиціях, на виїздах, на гастролях, на фестивалях. Ми показуємо і вистави, і заходи інші, які дуже подобаються дітям. І серце душу ти вкладаєш от в такі ляльки, ти оживляєш їх. Науковці підрахували, що на Землі є близько 570 тисяч різних театрів. Ого! Точно-точно. А уявляєш, скільки там людей? І ляльок. Правильно, і ляльок. Лізо! Ну, де ти? Ліза! Привіт, бурмосик! О, привіт, Ліза! Я з тобою давно зустріч чекала. Я з тобою. Ти почула, як я на тебе кликав? Ой, чуєш? Ліза, давай спустимося на мою улюблену складинку. Хорошо. Добре? Да. Давай. Оп! Бурмозику, а в мене є таке для тебе запитання. Що таке театр? Я зараз отак зроблю. Ну, не просте запитання, але я тобі скажу, як я це розумію. Ну, театр – це такий чарівний будиночок, Ліза, до якого приходять і малюки, і дорослі, і батьки, бабусі, дідусі дивитися вистави, казку. І тут ще є живий куточок, і тут працюють люди, які в будинному помічають щось дивовижне, які вміють оживляти нас, ляльок.
Бурмасику, а чому ти у Полтавському театрі саме працюєш? Ну, я тут народився. Це мій дім. Я тут і живу в ньому. Скажи, а чому можна навчити театр? Зараз я буду разом з тобою міркувати. Ну, дивися, в театрі оживають казки. І там казкові герої вистав між собою борються за добро, тобто зло і добро ведуть між собою спір, і завжди перемагає добро. І коли це дивляться глядачі, вони краще розуміються, де добро, а де зло в житті. Вони розуміють, що таке добре, а що таке погано. Дякую, Бармазику, за гарні відповіді, а я піду дивитися виставу. Спасибі, що пригодила. Ба! Ти ще прийдеш, Ліза? Да. Я чекатиму. Ой. Як все-таки добре, коли сюди приходять в театр. Малюки. О, театр. Театр. Ми знаємо, що ви часто їздите на гастролі. Як вас зустрічають в інших містах? Ой, какой интересный вопрос. Вы знаете, ребятки, дети везде одинаковые. И на Украине, и в Турции, и в Сербии, и в Тунисе. Самое классное, что они понимают наши спектакли. Понимают то, что добро всегда побеждает зло. Понимают то, что дружба может сделать невероятные вещи. И для этого не нужно знать ни турецкий, ни арабский, не югославские языки. Для этого нужно, чтобы спектакль был прежде всего добрым, чтобы спектакль был музыкальным и чтобы в спектакле всегда добро побеждало зло. Дети очень хорошо реагируют и всегда с любовью относятся к нашим актерам и приглашают нас еще и еще в свои страны. Театрі кукли, багато кукол, якими ми глаються люди. Вони їх били так на палочки і глаються. Більше всього було, мені подобалося, це вовк і ведмідь. Тому що вони літали так, і лисиця подобалася. І ще теж ці слова «голубок-полобок, я тебе з'їм». Відгадайте, чому вовки завжди голодні і їсти хочуть, а? Тому що у них апетит звірячий, вовчий. Вистави у театрі «Ляльок» бувають багатокольорові і малокольорові, багатодекораційні і малодекораційні. Саме від цього залежить, скільки людей буде працювати над показом вистави на сцені. Вау! Подойди! Вот это хлеб! Всем хлебам хлеб! И пирога не надо! Дивіться уважно! Це одна із найскладніших вистав, адже тут задіяно більше 20 ляльок-героїв. Тут використовується багато пересувних і динамічних декорацій. У виставі «Царівна жаба» безліч реквізиту, який постійно змінюється. І під час цієї вистави на сцені працює близько 15 чоловік. Це актори і машиністи сцени. І всі ці люди у злагодженій співпраці створюють те, що ми називаємо казкою.
Олександрівно, а чи важко вам бути директором театру? Ви знаєте, ребята, мені інтересно бути директором театру. Театр – это сказка, в которой все взрослые работники на минутку становятся детьми. И директор, и актер, и бухгалтер. Мы все здесь, когда переступаем порог нашего театра, мы становимся детьми. Мы возвращаемся в детство, возвращаемся в сказку. А ще театр може приїхати до свого глядача у гості. Не дивуйтеся, адже це дійсно так. Театральні трупи Полтавського театру завжди бажаний гість у дитячих садочках та у школах нашої області. І найголовнішою нагородою для акторів завжди були і будуть усмішки і щирі оплески. Жили колись два брати. Дуже давно жив один цар. Колись давно-давно жили чоловік і жона. Жив один графський син. Мені понравилось, що кот лисичка по боку вовк і ведмідь. Ну то вони літали. Іди сюди, котички, бачиш де? Та не бачу. А коли не бачиш, тоді стій тут, драбину тримай, а я зараз. Тримаєш, бабу? Тримаю, тримай, міцніше, а я поліз. У кожному місті є обов'язково театр. Попросіть своїх батьків, і вони вас відведуть на театральну виставу. А перепусткою до театру стане ось такий театральний квиток. Театральний квиток – це не наче ключик, який відкриває двері до казки. Пірінцо! Спасіба! Ти мені життя спасла! І ти мені! Прощай! Ну, теперь держись, Кощей Смертный. Дорогие дети, Полтавский академический театр «Кукол» всегда ждет вас. Берите своих мам, приглашайте своих пап, берите своих бабушек, дедушек и к нам на встречу с сказкой. Ми щиро дякуємо усім вам за увагу і прощаємося з вами, але ненадовго, а до нових зустрічей і нових цікавих історій. До побачення! Дякуємо, Батона! Театр – це завжди диво. На зустріч з яким завжди з нетерпінням поспішають і дорослі, і малюки. Театр – це завжди щось нове. Театр – це казка, яка обов'язково вчить добру. Як? Ви ще це не відчули? Тоді вам обов'язково необхідно відвідати Полтавський академічний обласний театр «Ляльок».